Досить рідкісне явище за нинішніми мірками сталося в українській баскетбольній суперлізі. В один день гостьові перемоги здобули і Одеса, і Хімік. Одесити несподівано впевнено розібралися з Криворізьким Кривбасом 80-69. Протягом усієї гри гості лідирували в рахунку та не дали засумніватися в своїй перевазі. Криворізьцям не допомогла навіть результативна гра екс-капітана Одеси Клима Артамонова, в активі якого 19 очок. У підопічних же Олега Юшкіна в грі тон задавали Томас Лейсман 21 очко, Деніс Носков та Роман Новіков. У його активі три точні триочкові. Водночас Хімік здобув важливу перемогу в Миколаєві. Команда Віталія Степанівського завдяки успішній реалізації трьохочкових китків пішла на першу перерву з комфортною перевагою 27-15. У другій чверті корабели спробували наблизитися до суперника, але третій гральний відрізок усе розставив на свої місця. Наприкінці южниці дали господарям трохи скористатися відставанням, але не більше. 87-82. Найкращими у складі гостей стали Крістіан Джонс – 17 очок та 12 підбирань. Діон Едвін, який реалізував усі свої спроби з гри – 6 із 6, а також Олександр Ковляр та Олександр Рябчук. Да, Николаев ускорил темп, начали играть очень просто, либо один на один, либо пик-н-ролл, и тут мы не справились. Ну, сказать, что не было концентрации, наверное, не могу, просто какие-то мелкие моменты где-то недоработали, и глупых два раза получилось, что они забили два с фолом, не справились с Волкером. И как бы он хороший игрок тоже, понятно, что пытался спасать матч и принести победу своей команде, но, слава богу, мы держали, выиграли, и очень важная победа на выезде.